Добрий вечір. Вибачте за затримку, мав деякі технічні проблеми, але все одно вебінар відбудеться у будь-якому разі. Я дякую вам за те, що ви почекали. І зараз я переходжу до самого вебінару. Мене звати Сергій Петров. Вікіпедист із Харкова, і вже з 2011 року я навчаю інших людей, як правильно редагувати Вікіпедію. І отже, сьогодні ми поговоримо про кілька речей, а саме про актів Антліп Андреф і про те, в який спосіб можна брати в ній участь. Якщо у вас виникають якісь питання, то ви можете задавати їх текстом. У нас буде час для запитань. Тобто спочатку ви можете писати в самому чаті, а потім у нас буде час для запитань. Отже, зараз я почну демонструвати свій екран. Одну секунду. Сподіваюсь, ви його бачите. Сьогодні ми поговоримо про кілька речей. Отже, про акцію Антліп Андреф. Власне, акція Антліп Андреф це розшифровується з англійської One Library на One Reference, тобто один бібліотекар, одне посилання. Це міжнародна акція, мета якої залучення бібліотекарів і взагалі працівників закладів культури до наповнення Вікіпедії авторитетними джерелами. А сама ідея полягає в тому, щоб додавати посилання і поліпшувати верифікацію статей Вікіпедії. Оскільки Вікіпедія – це популярний ресурс, яким користуються мільйони людей, то, ясна річ, ви можете розширити коло читачів своєї бібліотеки за допомогою Вікіпедії. І існує правило, що факти з надійного джерела є перевагою для читачів Вікіпедії в усьому світі. Власне, під час цієї акції учасники не пишуть нові статті, а вже поліпшують ті, які існують, тобто поліпшують наявні статті і доповнюючи їх посиланнями на інші на джерела, тобто поліпшуючи верифікацію таких статей. Взяти участь у цій акції достатньо просто, необхідно увійти свій обліковий запис у Вікіпедії, або якщо у вас його ще немає, то необхідно зареєструватись. Далі необхідно знайти статтю, це може бути будь-яка стаття, в якій не вистачає посилань, тобто є факти, які не підтверджені джерелами, або бракує певних фактів у статті, і тоді треба додати і факт, і посилання на джерело. Звісно, що необхідно знайти авторитетне джерело, щоб можна було поліпшити статтю. Про джерела ми ще поговоримо, але одне те, що ви маєте розуміти, воно має бути опубліковане, і це може бути як і друковане, так і електронне джерело інформації. Додайте посилання винеску на джерело до обраної статті, або додайте факт разом з посиланням на це джерело. І обов'язково під час збереження редагування необхідно додати гештег OneLibAnRef в описі, тобто в коментарі до вашого редагування, щоб ваш внесок можна було врахувати в акції. Якщо ви цього не зробите, ми не зможемо об'єктивно врахувати цей внесок, тобто
чи це стосується акції Антліп Андреїв, чи ні. І повторити ці дії якомога більше разів, тобто мінімум 5 разів, щоб отримати за участь пам'ятні сувеніри з логотипом Вікіпедії. Звісно, можна брати участь як розповідаючи про цю акцію своїм друзям і колегам, і можете написати про цю акцію гештегом Петлімванліпанрепа в соціальних мережах, тегаючи ще сторінки української Вікіпедії та громадської організації Вікімедіа Україна у Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері тощо. А тепер ми поговоримо взагалі про таке, що таке Вікіпедія і як вона працює. Вікіпедія – це сайт, це багатомовний сайт, це не організація, просто це онлайн-платформа, навколо якої згуртовано тисячі волонтерів у всьому світі. І цей сайт відвідують мільйони людей зі всього світу, а це мільярди переглядів сторінок Вікіпедії щороку. Українська Вікіпедія заснована 30 січня 2004 року, коли було написано першу статтю «Атом» в ній. І зараз в ній понад 1 мільйон 340 тисяч статей. Це 14-те місце у світі. Крім того, Вікіпедію наразі редагує близько 3 тисяч дописувачів, які здійснили протягом останніх 30 днів хоча б одну якусь дію, тобто одне редагування. Тобто це число ввійшли і ті, хто зробив одне редагування, і ті, хто зробив, наприклад, 1000 редагувань. А 3000 дописувачів це, ну, не так багато, як може здатися. І при цьому кілька тисяч сотень дописувачів регулярно активні. Тобто, наприклад, понад 100 правок, тобто це кістяк Вікіпедії, роблять лише трохи більше 200 дописувачів. Тобто це дуже-дуже-дуже не такий і великий показник, і невелике коло людей, які дописують до Вікіпедії, але при цьому Вікіпедію наповнюють волонтери, дописують аматори, і Вікіпедію може редагувати будь-яка людина, і можете редагувати саме ви. Вікіпедії немає взагалі оплачуваних редакторів, немає якоїсь редакції, немає офісу, немає якогось плану. Тобто, кожен із дописувачів у свій вільний час пише на ті теми, які для нього чи неї цікаві і важливі. І в такому умовно керованому хаосі ми існуємо, і так, за так, це допомагає розвиватися Вікіпедії, як не дивно, як може статися для вас. І насправді для редагування Вікіпедії необхідно лише кілька речей. Потрібно мати вільний час, бажання, наснагу і доступ до джерел, на основі яких можна написати, ну, а під час акції OneClickOneDrive можна доповнити статтю у Вікіпедії. За достовірність інформації відповідаємо всі ми, тобто і дописувачі, які додають інформацію, читачі, які можуть виправити якусь просту граматичну синтаксичну помилку. І Вікіпедія – це приклад колективної творчості. А взагалі в Вікіпедії всі рівні, незалежно від віку, статі, звань в реальному житті, статусу в реальному житті, досягнень або внеску до Вікіпедії. Тобто ми всі ставимося один до одного як до рівних. І виникає питання: ну, виходить, що будь-хто може виправити статтю про, наприклад, Лесю Українку чи Івана Франка і щось там написати. Неправдиво. Так, може. Але чому ж довіряти Вікіпедії? Насправді можна, тому що, по-перше, очевидний вандалізм не проходить автоматично. Існують такі засоби. І, по-друге, є команда патрульних, тобто це волонтери, які беруть на себе додаткові зобов'язання перед іншими людьми, але не отримують за це нічого. Просто це така їх частина волонтерської діяльності. І вони перевіряють внесок інших користувачів, щоб Вікіпедія лишалась енциклопедією. Але, звісно, що необхідно ставитись до вмісту Вікіпедії критично і перевіряти інформацію, як і будь-якого джерела інформації. І долучитися до Вікіпедії можна у будь-багато різних способів: виправити помилку у статті, додати
джерело, доповнити наявну статтю, написати, можна перекласти статтю, наприклад, до іншого мовного розділу, можна наповнювати Вікіпедію за допомогою ілюстрацій, наприклад, з наявних фотографій, які сховища, або додати фотографію із власних фотографій до Вікісховища, навчати інших людей, як редагувати Вікіпедію, організувати Віківишкіл, проводити Віківишкіл, як, наприклад, це зараз роблю я. І існує низка інших сестринських проєктів Вікіпедії, тобто, але Вікіпедія найвідоміший із цих проєктів. Отже, як працює Вікіпедія? По-перше, нам необхідно знати, що є довідка, де зібрані всі основні правила. Це, як би мовити, те, що ви можете почитати самостійно. По-друге, п'ять правил Вікіпедії, п'ять основ Вікіпедії – це свого роду філософія і конституція Вікіпедії. І всі інші правила підпорядковуються цим правилам. Ви маєте розуміти, що Вікіпедія – це енциклопедія, яка базується на достовірних джерелах. Вікіпедія діє заборонена на пропаганду, просування і рекламування будь-яких думок. Необхідно, оскільки будь-хто може редагувати, необхідно додавати посилання на джерела, які використані у статтях. Вікіпедія заборонена порушувати авторське право. Необхідно дотримуватись нейтральної точки зору, наводити кілька точок зору у статтях. Також існує заборона на оригінальне дослідження і існують загалом загальні правила поведінки, тобто загальна людська етика. Про ці всі основні правила ми поговоримо детальніше далі. Але ще є одне правило: сміливо редагуйте, і це буде змережено для початку. Отже, посилання на джерела. При написанні будь-якої статті необхідно посилатися на джерела інформації, з яких взяти інформацію. Тобто ви щось додаєте до Вікіпедії, але ви маєте додати посилання, звідки ви це взяли. І вся інформація статті без будь-яких винятків має базуватися на опублікованих джерелах. Це допомагає і перевіряти інформацію, і підвищувати довіру до Вікіпедії, а також ще дуже багато інших речей, які на цьому плані, тобто мінімізувати суперечки, дотримуватися територіальної точки зору, допомагати читачам для подальшого ознайомлення з темою тощо. І існує кілька видів посилання джерела, тобто це примітки внутрішнього текстові виноски на джерела в самому тексті статті, джерела та література, тобто це основних джерел, використаних у статті, і посилання на дотичні теми, електронні ресурси мережі інтернету. Наприклад, якщо ми говоримо, я з Харковом, ми говоримо статтю про Харків, це буде посилання на сайт Харківської міської ради. Ну або, наприклад, тут от стаття про Ізюмський тепловозоремонтний завод, от тут є там посилання на сайт цього заводу. Ну, а загалом, от сама структура десь має виглядати приблизно так. Не обов'язково всі елементи можуть бути, але, наприклад, може бути рекомендована література. Що це таке рекомендована література? Це ті публікації, які, наприклад, ви знаєте, що вони існують, але вони не використовуються в статті вами чи іншими дописувачами. Тобто їх тут треба додавати не в розділ джерела, тобто там джерела додаються лише ті, з якими працювали безпосередньо, а ті, що стосують рекомендованої літератури. Авторитетні джерела – це надійні, тобто це достовірні публікації, вони можуть бути будь-якого виду, друковані чи електронні, вони мають бути відкриті, тобто доступні та охопні, тобто публічні. Тобто вони мають бути опубліковані публічно, так, масові. Вони, тобто, мають бути, це, наприклад, не газета якогось
скажімо, зараз якогось університету, яка паперовому вигляді видається, і коло охоплення лише там викладачі цього, і там, можливо, деякі студенти цього університету. А масові, тобто, наприклад, це газета якоїсь громади. І вони не мають бути індивідуального характеру. Наприклад, свідоцтва про народження, дипломи про освіту, документи про освіту, це документи індивідуального характеру, і вони безпосередньо не є доказами для статей. Вони не є джерелами для статей. І також мають бути джерела незалежності, тобто вони мають бути здійсненими колективами авторів із незалежними і які не співпрацюють з будь-якою зацікавленою стороною. Тобто, коли відсутній конфлікт інтересів, наприклад, якщо це сайт якоїсь громадської організації і це стаття про цю громадську організацію, це матеріали із сайту не будуть авторитетним джерелом, тому що ясна річ, що сайт буде на сайті буде розказати, що ця організація там чи компанія, а вона найкраща, чудова, тому відповідно необхідно брати публікації, які критично оцінюють таку діяльність такої організації чи такої компанії. І тоді це будуть справді надалих джерела. А критично це означає, може бути критично, негативно, так і позитивно. Тобто тут важливо, щоб саме не було цього. І якщо щодо певної теми, наприклад, може бути тема значимо, але якщо про неї, наприклад, немає публікації, авторитетних джерел, то навіть якщо вона значимо, про неї не може бути. Або якщо якоїсь інформації немає, то її не можна додати до статті, навіть якщо ви знаєте, що це правда, особисто знаєте. Але якщо немає чогось побачено в опублікованих матеріалах, публікаціях, то не можна додати до статті. Водночас є низка типів інформації, які не є авторитетними джерелами для Вікіпедії і які не можна або не бажано використовувати. А по-перше, пости в соціальних мережах, відеохостинги та аудіохостинги є неавторитетними джерелами і їх не можна використовувати для статей в Україні. Така інформація з посиланням на такі, наприклад, на соцмережі чи до відеохостингів типу YouTube буде вилучатися із. Ангажовані публікації, рекламні публікації не є авторитетними, і їх використання також дуже також не потрібно, але воно може бути в дуже обмежених кількох випадках, і, скажімо, їх можуть більш-менш. Можуть більш-менш використовувати лише досвідчені вже допустимо. То я як для новачків я би не радив вам так використовувати такі публікації у статтях, щоб не було критики, що даєте щось заангажовано. Із того, як ми вже говорили, те, що кожен може редагувати, але кожен може і перевіряти інформацію, так? І відповідно є право про перевірність, тобто будь-хто може має право перевірити, чи правдива інформація, чи правдива інформація в тому джерелі, на основі якого написана стаття. Інформація, яку неможливо перевірити, то вона виходить без джерел, порушує правила Вікіпедії, і її може бути включено будь-яким. Критерієм для включення до Вікіпедії є факт, який відображений в джерел, і можливість його перевірити. Але не істинність цього факту. Для прикладу, можу сказати, що, наприклад, ми знаємо, що існує така річ, як теорія походження Київської Русі. Я думаю, всі це знають, що такі от вони існують. І, власне,
один із таких от. І от це означає, що, приміром, і цих типів існує там, наприклад, автохтонний, нормандська теорія, да, потім базальська, але насправді фізично це такий от основний момент, це все-таки те, що щось. Ну, в реалі, да? Тобто, якщо ми говоримо про а чи що істина, да? В реалі, насправді ми не знаємо. Історики не зовсім знають, як воно було насправді. Можливо, щось це якась суміш автохтонної нормандської теорії. Тобто щось середнє. Але в статті Вікіпедії ви маєте бути відображені, наприклад, всі такі теорії, статті, наприклад, про Київську Русь або про державності Київської Русі. І в статті необхідно наводити лише ті твердженні факти, які наявні у публікації, яку ви використовуєте. Якщо якогось, як я вже казав, факту немає, то його не може бути в статті. І відповідальність за наведення джерел, доказовість, за правилами Вікіпедії не цитуйте висновок, який додає таку інформацію до статті. Тобто, якщо ви додаєте інформацію до статті, маєте додавати і джерела, з якої взята така інформація. Це от приклад гарно верифікованої статті, тобто от в квадратних ручках в верхньому регістрі, цифри, це от якраз є виразки, і бачите, цифр у нас багато, і це справді приклад гарно верифікованої статті. Ясно, що ну, ви відразу так не зможете якісно верифіковувати, але поступово ви навчитесь це робити, це не так складно. Єдине питання в тому, що ви це цьому приділяти, як би мовити, цим займатися і приділяти цьому увагу. Водночас є приклади, коли стаття, ну, розділ, наприклад, про релігію одного із сіл України, ну, зовсім стаття слабенька, як ви бачите, да? І тут взагалі вона без джерел, відповідно, такий розділ має бути. Критерії значно часті просторим, що ми не говоримо про написання статей, але ви маєте знати, що взагалі значно замовлення між дописувачем, що та певна що якась тема може бути описана в певній статті. І значить, що вона стає у випадку істотна у висвітленні, вона залежить від авторитетних джерел. Що це означає? Що істотна, це на подвоки. Ну, зазвичай це 4-5, навіть радше 5-6 публікацій про тії окремі інформаційні приводи, що якась людина щось зробила корисне, якщо, наприклад, громадська активістка. Або є випадки, коли тема автоматично значена, наприклад, нагородження ордену, державного ордену. І для таких статей необхідно бути хоча б одне більш-менш детальне джерело. Знову ж таки, про незалежні надії авторитетні джерела ми вже говорили раніше. Ви маєте розуміти, що значить, що вона не тимчасова. Широке висвітлення, тобто відносно глибоке висвітлення теми дає можливість написати статтю мінімально глибокою. Ну, наприклад, це, ну, будемо так говорити, десь там 6-7 речей, там, окремо. Тобто кілька, хоча б 2, там, 3 абзаці. І це мінімальне. І заборонена реклама, і самопросування, або просування когось у статтях Вікіпедії. Якщо от на цьому слайді показані дві різні теми, ну, перша тема – це тема гарної наукової статті, але інформація з такої статті може бути використана в кількох статтях Вікіпедії. От тут, ну, може бути, там, наприклад, українські народні музичні інструменти, на Дніпрянщина, ну, тощо. Та, от. Та, це от приклад значущості тем. В першому випадку тема достатньо вузька, але тема справді гарної наукової статті.
В першому випадку вона не підходить для Вікіпедії, в другому випадку вона ці теми, які статті на такі теми існують у Вікіпедії. Тепер поговоримо про авторське право. Це одне із складніших правил і означає, що є, якщо це законодавча норма, яка регулює, що автор або автори мають виняткове право власності, право розпоряджатися таким твором. Тобто мова про те, що вони можуть право розпоряджатися і, наприклад, робити публічно, отримувати плату за користування, продавати твір іншим. Причому авторами є саме ті люди, або автором є та людина, яка створила цей, тобто написала якийсь текст або натиснула кнопку спуску фотоапарату. Водночас у Вікіпедії використовують вільну ліцензію, яка дає право будь-кому вносити редагування без сповіщення чи дозволу іншої людини. От, наприклад, я початковий пустачу, хтось інший може її відредагувати. Це визначається ліцензіями Creative Commons, Share Alike або Creative Commons із зазначенням авторства на тих самих умовах. І відповідно, оскільки авторське право, копірайт, жодним чином не споріднене з авторським правом у іншого типу копілефт, який дає якраз можливість редагувати чужий текст чи, наприклад, який зображує без сповіщення всього автора. Тобто, але це можливо лише у ліцензіях типу копілефт. Копілефт визначається ліцензією Creative Commons, або Share Alike, або просто by attribution, або старою GNU GDPL, то всі інші тексти визначаються як ті, які захищені авторським правом, то необхідно робити повний рерайт. Тобто переписати іншими словами, не викривляючи фактів. Згадайте, що в школі ми писали перекази, щоб максимально наближені до оригіналу. Тут ми пишемо переказ, але так, щоб він не був тотожнім оригіналу, тому що факти ідеї не захищені авторським правом, в саме точки зору текстовому, так, але існує інша річ інтелектуальна власність, але якщо воно вже десь написано, то ми можемо про це поговорити. Але не приписуючи собі, тобто не роблячи плагіат, що це ви знайшли. Але захищена форма їх подачі, текст. Тобто визначена автором послідовність слів. І відповідно авторське право все одно зберігається. Просто вільна ліцензія не потребує власне дозволу чи сповіщення автора для змін, наприклад. І відповідно бачите, що у вільній що через оці от я на цьому слайді показані різниця між вільними ліцензіями і традиційним авторським правом. І через це так ми маємо, якщо ми говоримо про текст, ми маємо переписувати. Тому що в іншому разі ми фактично створимо умову, що текст, захищений авторським правом, можна комерційно використовувати, але автор на це дозволу не давав. І може бути судове переслідування з боку автора. Тому, щоб цього не було, нам необхідно його переписати, зробити рерайт, повний рерайт тексту. І відповідно, ми маємо дотримуватися авторських прав. Ми не можемо просто копіювати текст. Ми маємо його переписувати, щоб не було порушення авторського права.
Бо ви, якщо текст буде дописувачі, от якраз патрульні знайдуть, що було порушення авторського права, то текст буде вилучений і буде поставлено ось такий некрасивий шаблончик, який відбиває текст статті до порушення і після ну, і текст із порушенням, і вже після того, як таке порушення було вилучено. Правило жодних оригінальних досліджень – це правило про те, що є публікації, які не викликають довіру. Наприклад, вони є псевдонауковими, або ніде не опубліковані. Ну, наприклад, якщо я знаю про якісь факти, але вони ніде не опубліковані, ну, це буде з точки зору прав Вікіпедії і порушення перевірності, тобто порушення того, що ця інформація неможливо ніде перевірити, і до порушення оригінального правила про відсутність про неприпустимість оригінальних досліджень в статтях Вікіпедії. Тобто, ми так саме, тобто, одним махом можна порушити відразу два правила Вікіпедії. Тому таку інформацію не потрібно додавати до статей Вікіпедії. А якщо ви побачили, що таке є, то необхідно вилучити статті. Ну, наприклад, ці статті немає і джерел, і з точки зору правил Вікіпедії вона ще й, крім того, ще й порушує, що по суті є таким собі оригінальним дослідженням. Тобто ми не знаємо, звідки ця інформація взята. Нейтральна точка зору це означає про те, що ми маємо дотримуватися нейтральності, безсторонності, неупередженості при написанні статті з метою представлення всіх можливих точок зору. Тобто ми маємо використовувати нейтральну та неупереджену тональність виходу інформації. А звісно, що вони бути нейтральним складно, але уявіть собі, ви пишете статтю для опонента, щоб його переконати або розвінчуєте якісь фейки. І от саме тому ви пишете це методично, намагаючись використовувати якісь лексичні штампи, а от саме якісно ґрунтовно, щоб пояснити, наприклад, чому це саме це, наприклад, фейк, або чому має бути. Але при цьому не без емоцій, бути ще й неупередженим саме в емоційному плані. Ну, наприклад, стаття про Голокост України з точки зору правил Вікіпедії, вона не має проблем, тому що є і про участь українців в антиєврейських акціях, і про порятунок українців євреїв. Євреїв, так. Є кілька точок зору, і саме тому все нормально, хоча звісно, що ці розділи потребують доопрацювання. Інший приклад, це, от знаєте, стаття про там, одного товариша, це там. Я використовую вже багато років цей приклад. Це про досі міського голову Бучі Анатолія Федорука. Знаєте, коли чи бачиш у статті панегірик, це приклад порушення нейтральної точки зору. Наприклад, багато зусиль покладено для розбудови сфери відпочинку міста. Анатолій Федорук багато уваги приділяє житловому питанню. Ну і так далі, тому подібне. Тобто це приклади заангажованої, це приклад заангажованої рекламної статті, що її неприпустимо для Вікіпедії. Ну і ще ви маєте знати, що в Вікіпедії є система упорядкування статей. Тобто кожна стаття це окрема сторінка. Уявіть собі понад 1 мільйон 300 тисяч сторінок, як їх упорядкувати. І тут можна порівняти саме з бібліотечним каталогом, але саме тематичним каталогом, да, за окремими темами. Приблизно те саме є в Вікіпедії, і тільки самі теми вони більш вущі порівняно з тематикою тематичного каталогу в бібліотеках, навіть найбільших. І одна стаття, звісно, що може належати до великої кількості категорій. Категорізація не є ієрархічною, вона більше схожа на граф. Ну, от на цьому зображенні статті, до яких категорій, до яких належить стаття про Мустафу Джемілєва. І ще ми скажу кілька слів про енциклопедичний стиль. Отже, текст має бути стислим,
лаконічним, чітким і послідовним, точним з точки зору викладу інформації, безстороннім та беземоційним, і також має бути популярним для широкої аудиторії. Тобто в ньому не має бути вузькофахових термінів і професійних жаргонізмів. Власне, в Вікіпедії можна писати про будь-що завгодно, про будь-які поняття, об'єкти, процеси, там, про біографії людей, помітні важливі установи організації і так далі, тому подібне. І аж до краєзнавчої тематики. І, власне, зараз ми поговоримо, ну і, власне, ще Вікіпедія впливає на туризм, попри те, що у нас іде широкомасштабна війна з Росією після її агресії, і вже сама війна триває вже понад 10,5 років, то все одно ми маємо говорити про туризм, тому що життя все-таки продовжується, ну, принаймні на території, частині території України. Так от, якісна стаття Вікіпедії про якийсь населений пункт або про громаду підвищує туристичну привабливість, і це також є, і про це є наукове дослідження на прикладах там Заходу, але тим не менш це працює. Власне, тепер ми поговоримо про Ван Кліп ан Дрех, про деякі поради і рекомендації. Отже, як можна поліпшити статті під час акції? Один із прикладів – це додайте посилання на джерело. Тобто, у вигляді внутрішньої текстової виноски. На факт, який у статті без джерела. Ну, приміром, якщо у статті там 1-3 джерела, то допускається взагалі не ставити виноски навпроти кожного джерела інформації. Крім випадку, якщо, наприклад, певне твердження лише стосується певне твердження підтверджується лише якимсь окремим джерелом інформації, лише окреме твердження, одне, наприклад, речення або його половина. В такому випадку, звісно, має бути посилання в вигляді виноски. В іншому випадку, в принципі, посилання і не потрібне. Пам'ятаєте, що посилання має стосуватися лише того факту, в якому йде мова у джерелі. Тобто це може бути частина або там одна-три речі. Можна додати до статті факт, якого немає у ній, також разом з цим посилання на джерело у вигляді внутрішньої текстової виноски. Але цей факт справді має бути важливим для цієї статті і стосуватися безпосередньо її предмету. Крім того, ви можете додати список публікацій, які стосуються теми статті, але лише у розділ рекомендована література. Тобто, наприклад, ви знаєте, що, тобто, якщо є якісь джерела, які не використовувалися у статті, і ви їх не використовували під час поліпшення, наприклад, статті, ви можете їх додати у розділ лише у розділ рекомендована література. Бо у розділ джерела ми додаємо лише основні джерела, тобто найбільш використовані порівняно статей, тобто, наприклад, якщо це середнього типу стаття, ну, наприклад, на кілька екранів, то там має бути, приміром, ну, значною частиною тексту написано саме на основі цих джерел, а не лише там одне речення. Тобто лише ті в джерелах лише ті, насправді в джерелах лише ті речі, які, на основі яких написана стаття, а в рекомендованій літературі, тобто те, про що взагалі може бути, і з рекомендованої літератури, наприклад, автори не працювали з цією темою, з цими джерелами під час написання, але там може бути корисна інформація. Тобто це корисно, наприклад, може бути для читачів. Ну і крім того, бажано, а не обов'язково додавати виноски з переліку основних джерел, які вже є у статті. Але звісно, що в деяких випадках це може бути неможливо, тому що там, наприклад, існують якісь новіші факти, ніж ті, що є в джерелах. Власне, джерелом може бути
Багато що, тобто і універсальні, галузеві, регіональні, локальні енциклопедії, словники, книжкові видання статті в журналах, газетах, часописах, електронних ЗМІ. Взагалі можуть бути і веб-сайти, які справді можна їм більш-менш можна довіряти. Але це не соцмережі, як ми вже говорили. І тепер ми поговоримо про те, як зареєструватися в Вікіпедії, якщо у вас немає облікового запису. Отже, якщо у вас немає облікового запису, вам необхідно у правій верхній частині екрану натиснути на кнопку «Створити обліковий запис». Після цього у вас з'явиться така от сторінка, де ви маєте вигадати свій нікнейм. Він може бути будь-яким. Але ви маєте розуміти, що всі нікнейми вони унікальні, мають бути є унікальними у всіх правіких проєктах. Тому маєте там щось собі вигадати. Це може бути якесь там ваше якесь прізвисько, під яким ви хочете бути в інтернеті, або, наприклад, ваше ім'я і прізвище, ну, якщо ви так хочете. Маєте двічі ввести пароль. Пароль має складатися з 8 символів. Скажімо, зараз вже є додаткові умови, тобто це одна велика літера і одна цифра мінімум, щоб він був от саме складним, бо в іншому разі система не пропустить. Додати електронну пошту і показати, що ви не робот, тобто вести капчу. Захист від автоматичного створення облікових записів. Після цього натиснути на «Створіть ваш обліковий запис», і ваш обліковий запис створений. Для чого необхідно вводити емейл? Тому що вам на пошту прийде лист, і вам необхідно підтвердити, що ви реєструвалися. Це пов'яже вашу пошту з вашим обліковим записом, і ви зможете, якщо ви забудете пароль, відновити доступ до свого облікового запису. Ну, якщо ви, звісно, його не забудете. Якщо ви забудете обліковий запис і ім'я облікового запису і пароль, ну тут вам ніхто не допоможе, тому що ніхто не має доступу до цих даних. І, власне, це один з прикладів, чому Вікіпедія є найзахищенішим з точки зору персональних даних ресурсом у світі в цілому. Дякую за увагу. Зараз у нас буде невеликий час для запитань, якщо у вас вони є. Так, запис буде доступний. Ми його удоступнимо і надішлемо тим, хто реєструвався. І крім того, зараз ми побудемо, я покажу на практичному, як, власне, скажімо так. Помовити, можна доповнити статтю за правилами. Отже, я зараз буду демонструвати свій екран. Якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете їх задавати. Зараз можна навіть задавати голосом. Я буду готовий на них відповісти. Отже, на одну секунду. Сьогодні ми будемо, ну, попрацюємо над цією статтею. Тут просто з'явилися деякі новини. Але тут можна і додати, як вже інформацію, яку, наприклад, додати джерела
Тут не вся інформація підтверджена джерелами, наприклад. Ну, от ми зараз будемо над цим працювати. Отже, наприклад, тут у нас є деяка інформація. Ну, зараз перевірю деякі речі. Да. Так. Ну, тут якраз деякі речі. До речі, стаття порушує авторське право. Деякі. Ну, тут, слава Богу, небагато, але два речення це вже порушує. Тому що на сайті президента немає вільної ліцензії з точки зору комерційного виробництва. Ну, ми зараз будемо переписувати міст. Тут не так багато те, що порушує. Окей. Як нам треба працювати? Ми тискаємо редагувати. По-перше, нам необхідно додати посилання на, наприклад, дату народження і деякі інші. Що нам треба вставити? Ну, вставити додати посилання. От ми вставляємо посилання на джерело інформації. На джерело. Вибираємо вручну веб-сайт, і далі ми, ну, наприклад, беремо це ЗМІ. Вставляємо URL. Потім назву публікації, а потім ім'я автора в розділ, прізвище, да. Потім ми беремо дату, ну, наприклад, тут 02.07.2023, да, 2 липня. Пишуть з третього і веб-сайт думка. Дата доступу. Це от сьогодні у нас 2 жовтня 2024. І ми вставили. Зараз одну секунду. Ставити. Тут є ще певна частина інформації, яку ясна річ потрібно додати, наприклад, ну, вона та, ну, наприклад, як ми можемо зберегти. Ми, наприклад, додали інформацію, ми маємо її зберегти. Ми додали винеску. Як ми маємо публікувати? От тут, якраз в короткому описі, ми і додаємо OneZip, OneRef. І після цього ми зберігаємо зміни. От, тобто в два етапи опублікувати зміни, точніше три етапи опублікувати зміни кнопка, потім додати тег і зберегти зміни. Але зараз покажу вам один такий момент, який ну, будемо є важливо. Тут порушення авторського права ми маємо переписати, бо насправді текст значної міри порушує авторське право. Тоді ми при старшого відтворення
Ми от так от. Далі. Ну, тут ми маємо переписати не був командиром, а обіймав посаду. Ну, тому що тоді це не буде порушення авторського командира ролі. Окремо штурмової. Ну, краще не використовувати оці такі от абревіатури, а переписати повністю окремої штурмової бригади. Тобто, ну, тому що Вікіпедія це не папір, і ясна річ, що так, зараз ми. Тут. Так. Ну, от ми, наприклад, додамо тут посилання. Як додати посилання вже, якщо воно тут ми будемо додавати перед тут крапкою, тому що це стосується лише оцього речення одного. Джерело вручну. А в джерело ми обираємо повторно і, бачите, обираємо це от у шпиталі. Думка. Тут можемо додати ще одне посилання. Якраз посилання ще на одну публікацію. Вставити джерело вручну книг. Там. Ну, точніше, тут навіть буде. Ну, приблизно, тому що тут це навіть частина книги, от ми будемо зараз додавати. Назва.
Оце от. А потім. Да. Потім ми назвав це. І це басування. Так, Юрео. Так. Видавець. Фільм. Все вставити. От. Так. А і тут ми ще додамо це посилання ось. Повтор. Повторне, ми додамо кінці, от раз, тому що це кінці. Після точки, чому? Тому що це стосується кількох речей. Саме тому. І тут, що ще тут ми можемо, да? Ну от. І далі ми от під час тут, до речі, це не навіть не порушення авторського права, тут якраз порушує авторське право енциклопедія. Це вже окрема тема. Так що тут я просто промовчу. Тут я просто промовчу щодо цього, ну, бувають, на жаль, і такі.
Ну, ми додамо тут посилання на статтю про Донецьку область. Як це зробити? Ну, от, наприклад, Донецьку область, ми пишемо називну відмінку Донецька область. Ну, не знищив, ліквідував. Ми додаємо, беремо просто синонім і вже російських військ. Все-таки окупанти тут можуть бути, але ну, в даному випадку краще тоді вже, щоб не було порушення російського права російських військових. Ну, підірвав, ну, тобто, ну, тут, так би мовити, кілька слів це не буде порушенням авторського права. Зазнав поранення. От, ну, несумісно, ми просто от, і далі ми говоримо, що помер він от, конкретно посилання. Оце утвердження, до речі, оце утвердження це вже має бути окремо, тому що от до речі, ми маємо додати сюди, ну, як Іскандер. Вона має бути лавка. Назва. Ракетою. І це ОТРК. Оперативно-тактичний ракетний комплекс. У ракети насправді має маркування 9М727 або 723. Тому тут саме оперативно-ракетного тактично-ракетного комплексу. І 4 липня 2023 року. Вот. Ну, і тоді це краще окремим джерелом, плюс ми вставимо. І оце от посилання, от джерело, вже яке ми використовували, да? Плюс ми ще можемо додати кілька джерел, ну, але ми спочатку опублікуємо зміни. Ще раз робимо це. І Ванліп Панре. Ми обов'язково маємо додати. Ну і останнє, просто кілька таких от речей. Я просто покажу, да, тобто ще ми можемо додати на інформацію. От, приміром, ми можемо дати інформацію про цей обстріл. Да. Вот. Ми додаємо посилання. Це от 6, це 5, да, наступний день. 5. Дата 5 липня. І вебсайт Харків.
Дата доступу 2 жовтня. Друге жовтня 2024. Вставити. І можна додати наслідок чого. Ну, так от, Іскандер. Ну, так, перепрошую. Іскандер, отерка. Наслідок чого загинуло двоє та поранено. Ну і вот. Так. Ще один момент, я просто гляну. Ну, можна ще прогуглити, чи так, ну як ми можемо далі? Наприклад, ще одна публікація. Ми можемо з нею взяти цю інформацію. Або можемо, я просто кажу, що як можна. Ще дивитися. Або ще, як є, можна дивитися, так. Ну, от якраз ця публікація.
Вот, донька та дружина. А джерело, веб-сайт, і от ми робимо те ж саме. Ось так. Потім. Назва. Тут без, ну тут якби справді тут без, ну а без автора матеріал і 30. Дивимося, який тут 33 новин. Так от це і називається. Вебсайт ми. Не будемо писати капслуком, да. Дата тут виходить у нас 4. І дата доступу 2. От ми вставили, і таким чином ми, до речі, ще й дуже добре верифікували статтю. Тепер ми знову публікувати зміни. Бандлів банреп і зберегти ці зміни. А тепер я покажу вам ще один момент, такий цікавий, який, про який мало хто говорить, але який ви, на який ви маєте звернути увагу. Це є ця кнопка лише в коді, вона ось так виглядає і називається верифікатор. Якщо ви зараз натиснете на неї, то вона зробить дуже цікаву річ. Ви далі зберігаєте. Ну, це технічне редагування, ви не вносите якісь зміни, ви просто їх зберігаєте, тому як ми тут не робимо хештег. Але ця річ дуже корисна, тому що вона, ну, наприклад, бачите, у нас помінялися тут лапки. Вони були інтернет-лапки, тепер у нас. Ця ялинка, типографські лапки. І це дуже зручна річ, яка, на яку треба звернути увагу. Тому ось так, на цьому в мене, в принципі, все. Я на цьому припиняю. На цьому припиняю показувати екран, якщо у вас є якісь питання, якщо у вас є якісь речі, то я, ну, я готовий на них відповісти. Ну, мені сумно, що питань немає, ну, я, тому що якщо зазвичай я звик, що якщо є ви тут. питання, в мене є питання. Так, будь ласка. Пане Сергію, правильно? Ви Так, вас. так, так. Так. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, скільки ви особисто відредагували статей? Ну, приблизно. Тисяч? Я не знаю. Тисяч? Я не знаю. Я тисяч. Тому що, ну, я редагую вже з 2009 року. Я в основному навіть не створюю статті, ну, нових статей написав, можливо, там, ну, порядка, ну, порядка, можливо, там 250 нових, але я багато самопатрулюю, і через патрулювання я зміняю. Тобто, ну, в тиждень я можу там відредагувати, може бути і кілька десятків статей. Добре, а скажіть, будь ласка, а з чого ви, от, ви пам'ятаєте свій перший досвід? От, з чого ви почали? Так, я став редагувати завдяки двом таким товаришам, як на. Перепрошую за такий, це самопоганяла до ПАЄГЕПа. Тобто на той момент, це був 2009 рік, це був міський голова Міхаїл Дубкін і секретар міськради Геннадій Кернес. Ці два діячі зносили цей трамвай на одній з центральних вулиць міста. Вони не вирішили проблеми, до речі, вона не вирішена була. Це правда, вже пройшло 15 років, люди в центрі без нормального транспорту на цій вулиці. Тобто, ну, просто зносили трамвай. От я, мене це обурило, я був проти цього, я взяв, прийшов і відредагував в Вікіпедії українській ще у статті про харківський трамвай.
цього почалося. Потім ще почав редагувати, потім ну, трошечки почав читати правила, потім захопився. Ну і з 2011 року я активно редагую Вікіпедію і навчаю інших, як це робити. І також проводжу тренінги і організовую різні конкурси і тому подібне у Вікіпедії і так далі, тому подібне. І багато чого іншого. І це у цього почалося. Ясно. Ну, мій перший досвід, мені дісталася стаття якась з індійської історії. Ну, хоча я і філолог за освітою, але стаття була ну, просто безобразна. Деякі речі я абсолютно не розуміла. Ну, от два-три речення я не розуміла навіть, що люди хотіли сказати. Ну, мабуть, якийсь переклад машинний, можливо, там з Таке якоїсь мови. можливо, да. Да, таке можливо. От, і я, чесно кажучи, я не довела до кінця це редагування. Стаття там була величезна. Ну, якось от вона мені першу запропонували мені. Ну, ця система, да, буває, да. І я, чесно кажучи, трошки якби ну, не те, що опустились руки, але ну, я б хотіла бачити результата, я його не побачила. Знаєте? Ну, я От, розумію, і трошки. але я скажу так, не потрібно ніколи складати руки. Вікіпедії результат, ну, можна з одного редагування його навряд чи буде. Навіть з 10 редагувань навряд чи буде. От після 100-200 редагувань результат ви побачите, і тоді вже або ви зрозумієте, що це не ваше, або вас це так захопить, що ви ну, будете в Вікіпедії багато часу. Ну от, може навіть багато років. Тобто, ну, тобто це як мінімум, як мінімум, я скажу так, із власного досвіду, люди в середньому активні 5-7, але в українській Вікіпедії в середньому там 7-10 років, тому що нас менше, і тому якби ми маємо таке собі відповідальність перед іншими людьми. Є хто приходить, є хто йде, ну це нормально, тому що зміняється життя, міняються обставини, тобто це нормально. Добре. І ще в мене останнє, якщо можна, Сергію. Я хочу захопити моїх студентів, я викладач, хочу захопити студентів. Ну, можливо, в них більше часу, можливо, в них більше ентузіазму, їм це більше сподобається. І от ну, я там вже спланувала Я би вам, тут у нас знаєте, там що ці. на що я би вам порекомендував? От порекомендуйте щось. Я вам порекомендую зв'язатися. У нас є проєкт освітня програма Вікіпедії. Я рекомендуватиму і рекомендую вам зв'язатися з його, ну, скажімо так, менеджеркою Оленою Вінсент. Ви можете, ну, я просто зараз скажу, що покажу просто на один момент свої контакти, щоб ви могли побачити. Так, я знаю пані Олену. Так, я вже Да, от кілька тренінгів якраз вона, бачила. якщо ви Віри знаєте, Моторка то якщо дивилася. ви знаєте, то якраз ви з нею зв'яжіться, і тоді вона, по-перше, ну, з якого ви міста? Я з Кременчука. Ну, там є, до речі, Кременчуку у нас є вікіпедист Так, активний. я вже зв'язалася. Там є Олег Кущ. Да, Ми да, вже да. з ним сконтактувалися, да. І вже намітили якісь. А от Ну, власне, ну кілька. тобто ви тримаєте зв'язок з Оленою, ви тримаєте зв'язок з нею, ви тримаєте зв'язок з паном Олегом, і тоді у вас це вийде. Добре. А яку скажете пораду, от в який капкан не попасти початківцю? По-перше, капканів два. Ну, насправді питання додавати джерела, не вигадувати нічого, не порушувати авторське право. Критерії значущості. Отут дуже багато людей на цьому можуть ну, втратити свої статті, ну, тобто вони можуть бути номіновані на вилучення. І вилучені, і не здаватися, навіть якщо щось не виходить.
Ясно, дякую. Ну, у Я мене студенти. кажу, що от 10, 20, 30 редагувань, вони нічого не значать. Щось буде виходити пізніше, от трохи пізніше. І також маленька така порада з власного досвіду дослухатися до порад інших дописувачів. Вони можуть бути написані в будь-якому стилі, не ображатися на людей. Тому що в онлайн-комунікації люди ну, не завжди можуть нормально все пояснити, як при звичайному спілкуванні голосу. Тому так, ну, це особливість онлайн-спілкування. По суті, безособистісного спілкування такого собі. Не ображатися і потихеньку робити. І тоді почне проходити. От почне приходити розуміння, як це працює. Ну, а ще читати правила, які написані. Тобто ці правила, які там є в тренінгу, от, в цій презентації це коротенька вишивка, дуже коротенька. Є багато правил, от їх почитати, і тоді в сукупності прийде розуміння, а взагалі як це працює. Вікіпедія це да, це теорія, частина теорії, але Вікіпедія це значною мірою практика. Тобто без практики у вас мало що вийде. На голій теорії далеко не заїдеш. Добре, дякую вам. Якщо у вас немає питань більше нікого, то чи є питання? Якщо питання Дякую, немає, пане Сергію. да, тоді ми на цьому завершуємо.